Українські військові зазнали втрат в боях на сході. Один загинув і п'ятьох поранено. Російські найманці більше 20 разів порушували режим тиші. На Луганщині били з мінометів та бронетехніки. Українські бійці були змушені відкривати вогонь у відповідь. На Луганському напрямку бандформування гранатометним вогнем накривали наші позиції у Новотошківському. Внаслідок цього обстрілу двоє українських бійців отримали осколкові поранення. Крім того, зранку неподалік Кримського в результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої отримав поранення ще один наш військовий.